Наприклад, я лечу, я збираю там якісь розвіддані або там просто шукаю, де знаходяться якісь позиції. Та, і от зараз я там на певній відстані відлетів. От, Сергій, починай працювати. Так, ми зараз почали працювати. У нас пропав GPS-зв'язок з дроном, тобто зараз він уже точки злету не бачить. І зараз зупинилося відео, уривками йде. І вже в мене, ну, керування майже нема, зараз пішли перебої. Дрон вже сам по собі, картинка відвалилась. То зараз я вже, ну, зупинилась картинка, нічого не знімається, дроном я керувати не можу. Ярослав Філімонов показує, як працює рушниця антидрон, яку виготовили у Івано-Франківську. За словами Ярослава, аби пристрій заблокував сигнал, потрібно натиснути на кнопку та навести його на безпілотник. Рушниця може безперервно працювати від 30 хвилин до години, залежно від акумулятора. Ми працюємо по дрону, який або візуально відбувся візуальний контакт з дроном, або ми побачили його там в тепловізор чи в прилад нічного бачення. Це чисто відстань, це приблизно там 300-500 метрів. Якщо ж у військовослужбовців є додаткове обладнання, таке як РФ-сканер або радар, вони можуть бачити наближення дрону ворожого значно далі і починати працювати на відстані до 3,5 кілометрів. Коли ми направляємо рушницю в сторону дрона і дрон попадає в зону дії випромінювання цих перешкод, дрон втрачає зв'язок з супутником, втрачає зв'язок з пультом керування і відповідно він просто стає сліпий, німий та глухий. Виготовляти рушниці антидрони ця компанія почала у Києві у 2017 році. Тоді вона єдина в Україні займалася створенням таких пристроїв. На початку березня цього року через повномасштабну війну виробництво перевезли до Івано-Франківська. За 3 тижні облаштувались та розпочали роботу. Зараз тут працюють 4 робітників компанії, які переїхали з Києва, та ще 6 прикарпатців, розповідає Ярослав Філімонов. За його словами, за день вони виготовляють 5 рушниць антидронів. З початку активної фази війни кількість звернень до нас зросла в багато разів. Якщо раніше основними нашими покупцями були суто силові структури, то зараз наразі основними замовниками нашими, скажімо так, платниками за наше обладнання є благодійні фонди та волонтерські організації. Вони замовляють точково наші девайси для бійців, які знаходяться на передовій. Ми отримуємо листа офіційного від того військового підрозділу, для якого предназначається рушниця антидрон. І згідно цього листа ми і виробляємо наше обладнання. До початку повномасштабної війни компанія самостійно виробляла всі деталі для рушниці антидрона. Андрій Танцюра розповідає, що відповідав за створення частини корпусу пристрою. Все обладнання до Івано-Франківська перевезти не змогли, тому зараз знайшли постачальників для деяких складових та збирають тут з них пристрої. Роблю збірку цих деталей і підготовку для покраски. Потім ми цей корпус рушниці покрасимо. Ось така рушниця у нас є. Це збірка під покраску вже готова. І отримаємо після покраски ми захисний шар краски, який буде захищати девайс. І далі вже будемо встановлювати всередину комплектуючі і готову рушницю. Вся електроніка, все підключення, всі батареї, все відбувається в цьому приміщенні. Кожен з девайсів проходить тестування на роботу на аналізаторі спектру, перевіряється якість випромінювання даного девайсу. Потім девайс вже після повної перевірки акумулятора самого девайсу вже йде на упаковку. Від початку повномасштабної війни, розповідає Ярослав Філімонов, компанія знизила ціну на рушниці антидрони на $3000. За цей час продали 50 таких пристроїв та мають замовлення ще на сотню. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.